Що ви тут бачите? Дерев'яну альтанку, терасу з накриттям, качельку, трибуну для огляду змагань, тимчасову конструкцію. А що бачить ДБР з прокурором? 80 об'єктів нерухомості, капітальні споруди і котеджі. А тепер порівняємо, що не бачить ДБР в кончі заспі, так це ті альтанки можновладців, які можна побачити з дронів. І ось ці розкішні маєтки виросли тут за останні 5 років. Купатися у затоці стало небезпечно. Коли навіть діти підпливають метрів за 10 до цих будинків, охорона їх проганяє. Та ховаються серед маєтків Тимошенко, Черновецького, екс-регіоналів Дмитра Табачника, Нестора Шуфрича. Кажуть, тут є навіть особняк Ахметова. На закон про обмеження будівництва біля води можновладцям начхати. У них і так все схвачено. Але для хабарників в погонах це відмінний привід для перевірок вейк-парків з ціллю примусу до хабаря та рейдерства водноспортивних баз під себе. Колишні президенти, діючі міністри, депутати. Петро Порошенко має на березі Дніпра цілий палац. Юлія Тимошенко, Віктор Ющенко, Анатолій Кінах також володіють не одним гектаром землі тут. Вибірковість законодавства, подвійні стандарти та упередженість дій правоохоронців – це ознаки існуючої української влади, з якими зустрічається будь-який інвестор вейк-парку. Будівництво об'єктів у води типу регулює закон «Водний кодекс України», який був прийнятий в 1995 році і результати якого ми бачимо зараз. За цей час він показав, що він зовсім не працює по відношенню до маєтків можновладців, зате катастрофічно обмежує господарську діяльність в першу чергу вейк-парків та водноспортивних баз та їх інвестпривабливість. Того маєтків можновладців біля води стає все більше, а водноспортивні бази зникають чи перетворюються на ті ж маєтки, що було з чого платити хабарі правоохоронцям. Схоже, щось пішло не так. І тепер замість аквапарку для дітей тут будуть розважатися лише обрані. Бо для простих смертних відпочинок тут має ризики. Заспокоїлись. Ну, якщо ви мене вдарите, ви сядете в тюрму. Сяду, мне Що ви? Щоб забезпечити розвиток водноспортивних об'єктів, треба серйозні зміни та особливі умови в законі щодо вейк-парків та водних баз. Якщо у депутатів під час війни є час на закони про марихуану, гральний бізнес, тютюн та порнографію, то, безперечно, для народу України набагато краще прийняти зміни до Водного кодексу щодо вейк-парків та водноспортивних баз. Того запрошуємо усіх депутатів Верховної Ради долучитися до просування цього вконче необхідного для спорту та оздоровлення нації закону. Недолугі депутати в Водному кодексі не врахували об'єкти водного спорту та обмежили розміщення у урізу води майже всієї необхідної інфраструктури вейк-парків та водноспортивних баз. Обмеження прописали в статті 89 Водного кодексу, якою любий хабарник в погонах намагається відмінити дозволи на розміщення вейк-парку від місцевої влади, щоб звинувачити підприємця чи відібрати його під себе. В пункті 4 статті забороняється будівництво будь-яких споруд, крім гідротехнічних, навігаційного призначення, гідрометричних та лінійних, а також інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій, у тому числі баз відпочинку, дач, гаражів та стоянок автомобілів. Навіть про прикордонні просіки виняток зробили, а про водний спорт забули. Але вейк-парк не може існувати без канатної дороги, стартового майданчика, суддівської, тренерської, інвентарної, трибун, медпункта спецтравми, рятувальної, розміночної для спортсменів, елінга, радіовузла, приміщення автоматики, обладнання об'єктивного суддівства. Для комфортного сервісу мешканців та інвестпривабливості в Євросоюзі обов'язково додаються об'єкти обслуговування – кафе, кемпінги, гестхауси та інше. Капітальна забудова дає безліч переваг і створює унікальні можливості для існування і розвитку водних видів спорту. Але там, де добре спортсменам і мешканцям, погано правоохоронцям і контролюючим органам.
Їм треба все зупинити та заблокувати розвиток парку та зон активного дозвілля згідно з недолугим законодавством, яке для них, а не для громадян, прийняли депутати. Що ви бачите? Волейбольні поля і кафе з трибуною. А ДБР бачить фешенебельний ресторан, а поля зовсім не бачить. Взагалі-то це світовий стандарт, коли 70% локації займає спортивний майданчик, будь то волейбольне поле чи канатна дорога, позаді мене 3 гектара, і поруч переодягальні, тренерська, федеративна, трибуна. Часто трибуна перетворюється в невеличке кафе, для того, щоб було дуже комфортно дивитись на змагання і заодно замовити собі щось попити. Так от, усе це не бачить ДБР. Воно бачить тільки фешенебельний ресторан. Переваги, які створить закон про вейк-парки та водноспортивні бази з капітальними спорудами біля води, набагато більше дає користі громадянам, чим ті ризики, які з'являються з можливістю його зловживання можновладцями для своїх маєтків. Для цього необхідний контроль над будівництвом та використанням водноспортивних об'єктів, наприклад, зі сторони муніципалітетів, як це в Євросоюзі, а в Україні ще й Спортивного комітету України, СКУ, разом з водноспортивними профільними федераціями. Для цього федераціям створити вимоги щодо проєктів інфраструктури водноспортивних баз, вимог та критеріїв по спортивній та оздоровчій діяльності з зрозумілими KPI ефективності. Вимоги до інфраструктури щодо розміщення у води та капітальних водноспортивних об'єктів доцільно взяти з досвіду вейк-парків Євросоюзу. Зразок таких вимог ви знайдете в описі під відео. Ще один яскравий приклад вибірковості закону та упередженості замовних репресій правоохоронців на прикладі Х-парку. Поки взвод ДБРівців нишпарить по Х-парку, шкрябає підпорки під туалетами та альтанками, намагається знайти хоч щось, щоб звинувати інвестора хоча б в капітальності вейк-парку, в 300 метрах східніше від Х-парку в 2017 році побудовані агромезні капітальні ангари вертольотного майданчику біля самої води, щоб олігарху було зручно відразу з вертольоту пересісти на свою яхту. Але ДБР їх в упор не бачить, того що цим користується державна дуся, олігархи та їх можновладці, а це арешту не підлягає. Я взагалі не проти, а тільки за наявності вертодрому на Муромці, того що це розвиває території і власник – красунчик, що домовився та збудував не свій маєток, а корисний об'єкт. Але це ж показує вибірковість і подвійні стандарти влади. Одним можна, другим ні. Тоді чого вейк-паркам влада забороняє капітальні споруди? Чи того, що вейк-парк не може дати стільки хабарів, як вертодром? Це і треба змінювати в законодавстві та карати правоохоронців за шкоду інвесторам. Для своїх все, для опонентів закон з продажними судами. Це основний принцип існуючої української влади. Вздовж берега розкішні палаци із власною охороною, виходами на пляж і безліччю камер спостережень. За моєю спиною будинок за 10 мільйонів доларів. Його територія 1,2 гектари, власний пляж, винні погреби, спа-центр, звісно, і безліч камер спостереження. Упередженість і безкарна свавілля держслужбовців, примуси до хабаря та замовні рейдерства успішних підприємств і є те, що нищить ще залишившіся підприємства в Україні та робить населення України жебраками. Бажання ДБР та прокурорів покарати, дискредитувати підприємства за надуманими звинуваченнями з корумпованими суддями і стало руйнуванням підприємств і катастрофою для економіки України навіть більшою, ніж сама війна. Зараз в Україні на базі Української Федерації Вейку створюється Асоціація інвесторів вейк-парків з метою відпрацювання з депутатами та держустановами змін до законодавства щодо вейк-парків та водноспортивних баз. Запрошуємо долучитися всіх зацікавлених в інвестуванні в інфраструктуру водних видів спорту України підприємців. Всі посилання на документи та пропозиції в описі. Зробимо Україну краще.